І сьогодні нашою гостею є адвокатка, заступниця директора регіонального центру з надання безоплатної правової допомоги в Житомирській області, а також регіональна координаторка ЄРФМ Наталія Радушинська. Вітаю. Я б хотіла розпочати із такого проблемного, напевно, питання, а саме в тому контексті, що дуже часто видається, що в більшості свідомостях українок та українців так ситуація із протидією домашньому насильству виглядає дуже плачевно. Але чи дійсно це так, оскільки нам відомо, що дуже часто особи таки звертаються, і в тому числі по безоплатну правову допомогу. Що ви можете про це розповісти? І загалом, так дійсно, яка ситуація насправді? Насправді ситуація не така плачевна, як це, можливо, очікується. І щороку правосвідомість наших потерпілих від домашнього насильства, вона все-таки зміцнюється і підвищується. Дуже важливо, що ця категорія є суб'єктами отримання безоплатної вторинної правової допомоги. Саме за тією ознакою, що людина постраждала від домашнього або гендерно обумовленого насильства. І дуже важливо, що вже майже 2,5 роки ці люди можуть отримати захист не тільки шляхом обмежувальних винесення приписів, заборонних термінових приписів поліції, але і шляхом захисту, шляхом звернення до судочинства, чи то в адміністративній справі по домашньому насильству, або в кримінальній справі, яка пов'язана з домашнім насильством. Дякую. А з вашого досвіду, наскільки часто, умовно, звертаються саме в Житомирській області по безоплатну правову допомогу ось у таких кейсах? Звичайно, дуже хотілося б, щоб більше людей зверталось за тим, щоб отримати адвоката якнаймога на ранішій стадії свого захисту. Ще на стадії того, коли потрібно звертатися до суду з обмежувальним приписом, наприклад. Це дуже важливо. Адже зі 100 справ, які були в судах Житомирщини по винесенню обмежувального припису, 50 було судами незадоволено і відмовлено в їх задоволенні саме через те, що людина не звернулась за правовою допомогою, не зібрала потрібних доказів для того, щоб довести свою правоту і довести, що саме ці обмежувальні заходи потрібні, і тому суди відмовляли. Тому дуже важливо, щоб на цій стадії, на ранній стадії, відразу було звернення до системи безоплатної правової допомоги. І для цього не вимагається якихось особливих документів. Суб'єкти отримання безоплатної вторинної правової допомоги, такі як постраждалі від домашнього насильства, вони фактично не повинні доводити свій майновий стан. Їм достатньо будь-якого документу, який підтверджує про те, що вони постраждали від домашнього насильства. Тобто процедура досить є легкою для будь-кого. Так, так. Потрібно лише бажання. І ось це бажання, воно є основополагаючим, тому що немає обов'язкової участі захисника, адвоката, який буде представляти потерпілу від домашнього насильства. Для цього їй необхідно звернутися в наш центр. Звичайно, було б дуже добре, щоб була обов'язкова участь захисника на боці потерпілої від домашнього насильства. І ситуація відразу би змінилась на краще. Адже саме він підказав би, які докази необхідно зібрати. Саме він би допоміг ідентифікувати всі види домашнього насильства, від яких страждає особа. І допоміг би правильно, кваліфіковано скласти до суду заяву про видачу обмежувального припису, вибудувати позицію захисту. Ще б дуже хотілося, щоб особи, які страждають від домашнього насильства, не нехтували можливістю отримати безоплатну вторинну правову допомогу адвоката у справах, де вони виступають потерпілими в адміністративному процесі. Це є дуже важливим, тому що порушення кримінальної справи щодо домашнього насильства, воно можливо, коли є систематичне домашнє насильство, тобто 2 і більше випадків насильства щодо цієї особи. А ось довести факт скоєння цього насильства, як правило, відбувається це спочатку в адміністративному порядку. Тобто є протокол про адміністративне правопорушення, він розглядається судом, де і встановлюється, чи відбувався факт домашнього насильства. І тут дуже важливо, щоб адвокат на боці потерпілої особи доводив,
навіть якщо справа буде закрита за сроками або з якихось інших підстав, навіть якщо невірно складено протокол, але зафіксувати важливо сам факт домашнього насильства. В подальшому це стане підставою для того, щоб порушити кримінальну справу, адже треба мати два і більше випадки. Тому, хоча це і забирає багато часу іноді, дійсно, іноді поліція довго складає ці протоколи, суди їх довго розглядають, але це є необхідною підставою, щоб потім притягнути кривдника до кримінальної відповідальності. На превеликий жаль, ще і досі дуже мало потерпілих звертаються до центрів і бюро правової допомоги. І це ситуація не тільки на Житомирщині, але й по всій Україні. Ми очікуємо, що потерпілі будуть частіше звертатись, і робимо все для того, щоб взаємодіяти дуже ефективно з іншими органами і установами, які допомагають потерпілим від домашнього насильства. У нас дуже тісна співпраця з органами поліції, з соціальними службами, і ми просимо їх повідомляти потерпілим відразу про можливість звернення до безоплатної правової допомоги. Не лише тоді, коли вже є кримінальна справа, але й у випадках розгляду адміністративних справ, для складення заяви про видачу обмежувального припису до суду. Це є дуже важливим, щоб як найбільш ранній стадії адвокат вступив до процесу захисту потерпілої особи, надав їй необхідну фахову правову підтримку, психологічну підтримку і направив правильно потерпілу. Тому що якщо потерпіла бере путівник потерпілої, наприклад, в центрі соціального захисту, вона бачить там перелік з 15 організацій, до яких вона може звернутися. Але проста, звичайна людина, їй дуже важко зорієнтуватися, а що ж зробити першим, куди можна повідомити, де можна отримати ту чи іншу допомогу. Тому наші працівники, вони дуже відповідально ставляться до своїх обов'язків. Наші адвокати чекають таких доручень, щоб захищати потерпілих від домашнього насильства. Це дуже круто, це насправді дуже цінно. І, можливо, на вашу думку, які загалом найчастіше є перешкоди на цій дорозі до звернення до безоплатної правової допомоги, в тому контексті, що заважає людям? Незнання про наявність такої правової допомоги, можливо, якесь упередження, що їм це нічого не дасть і не допоможе. Можливо, ви стикалися з чимось подібним? Ви знаєте, я думаю, це не якась одна причина, це комплекс, як правило, причин. І, звичайно, коли йде систематичне домашнє насильство, ми не забуваємо, що наші потерпілі знаходяться в цьому колесі насильства. Їм іноді дуже важко зробити цей крок, вирватися з цього кола і стати на свій захист. Вони дуже швидко переходять з стадії того, що стався інцидент, до стадії примирення і знову до стадії напруги. Дуже часто потерпілі, коли вони знаходяться відразу після інциденту, вони бажають захиститись, бажають покарати кривдника. Але приходить стадія заспокоєння, стадія примирення, і очікуючи, що кривдник зміниться, особливо коли це тільки починається колесо крутитись, вони очікують, що він дійсно щиро вибачається і більше цього не повториться. А потім знову напруга, знову інцидент. І знову по колу. І знову так по колу. Але потрібно це зупиняти якнаймога раніше. Чому? Тому що кожен інцидент, навіть самий дрібний, як чомусь у нас деякі вважають, що є легеньке, маленьке насильство і є велике насильство. Так от, маленьке насильство у вигляді сварки, воно нерідко закінчується і вбивствами, і тілесними ушкодженнями. Для цього лише треба підпалити такий сірник агресії і все, і це вибухає. Причому це важливо зупиняти не тільки, щоб захистити потерпілу особу від кривдника, але й від того, щоб потерпіла особа, яка тривалий час піддається таким знущанням, сама не вчинила кримінальне правопорушення. Адже хочеться привести приклад з моєї практики, коли я захищала двох сільських жінок, які думали, що потрібно терпіти насильство, і вони терпіли його досить довго, роками. У них вже у обох були внуки, коли вони скоїли кримінальне правопорушення. І одна і інша приблизно в один час, під час чергової сварки з чоловіком, вбили своїх чоловіків. І на той час ще не було закону про запобігання і протидію домашньому насильству.
На той час ще не було такої широкої кампанії захисту таких жінок, а такі жінки, особливо в сільській місцевості, вони піддаються дуже сильній множинній дискримінації, і вони думали, що так потрібно. Вони думали, що потрібно терпіти, і нікуди не звертались. Одна з моїх підзахисних жінка, вона навіть, чоловік над нею так знущався, що навіть рубав їй сокирою голову. Але вона навіть не подумала звернутися за медичною допомогою, вона пішла до сусідки, сусідка їй там якось стягнула ту рану, вона на ній зажила. І з чим ми стикнулися вже в судовому процесі, що не було жодних письмових доказів того, що ця жінка на протязі вже 20 більше років страждала від домашнього насильства. І коли ми в кримінальній справі будували тактику захисту і говорили, що вона тривалий час страждала, у нас, крім показів свідків, нічого не було. А свідки, ви знаєте, як сільські люди, вони боялися щось сказати проти покійного. І казали, ну да, в них, вони сварились, він її бив, але ж він був хазяїн. І це була така, знаєте, фраза, за яку ці обидві мої жінки отримали по 5 років позбавлення волі. Так, суд застосував 69-ту тоді статтю, це було можливо, дав нижче нижчої межі, але через те, що жінки нікуди за 20 років не звернулися ні в медичну установу зняти побої, ні з заявами про притягнення до відповідальності, у нас не було жодного письмового доказу довести факт страждання. Тому я й кажу, що дуже важливо не допускати навіть найменшої толерантності до навіть найменшої прояву насильства. Тому що у насильства є така, знаєте, тенденція зростати в геометричній прогресії. Навіть саме малесеньке непокаране насильство, воно буде зростати просто в шаленій швидкості, якщо його не покарати. Кривдник вважає підсвідомо, що він робить правильно, його ніхто не зупиняє, його ніхто не карає, значить все він робить правильно і він впевнюється в своїй такій правоті, знаєте, і вже наступна стадія цього колеса насильства, коли кривдник уже не вибачається. Він уже каже, що це ти винна, а жертва починає дійсно відчувати, що вона винна і робить щось не так. Тому ось на прикладі цих двох справ я б хотіла звернутися до всіх потерпілих, які нас дивляться. Потрібно фіксувати кожен випадок домашнього насильства, навіть якщо він здається вам дуже дрібним. Адже в подальшому це може бути вашим доказом в тих справах, коли ви будете захищати себе, своє життя, свою свободу. Зараз у нас з'явилось дуже багато інструментів і можливостей для захисту. Звичайно, ми всі очікуємо з нетерпінням на ратифікацію Стамбульської конвенції. Саме завдяки її ратифікації у нас з'явиться можливість не закривати, як у нас зараз це робиться, майже половину справ за угодами про примирення, які абсолютно не відповідають інтересам потерпілих. Саме завдяки Стамбульській конвенції у нас не буде сроків давності притягнення до кримінальної відповідальності, тому що суди часто пишуть, що це злочин невеликої тяжкості, а тому можна закрити на нього очі. А це закінчується тим, що більше 500 жінок щороку прощаються з життям через домашнє насильство над ними і гинуть від рук власних партнерів. І ми повинні це зупинити. Зупинити це можна тільки спільними зусиллями, щоб і громада, і правоохоронні органи, і вся судова система стала на захист потерпілої особи. Якщо ми цього не зробимо, то ми подалі будемо множити цю сумну статистику. Ну і, звичайно, знаєте, дуже хотілося б сказати, що ми повинні захищати дітей. Адже в 30% справ свідками домашнього насильства були діти. І незважаючи на те, що в законі чітко записано, що дитина, яка є свідком насильства, має мати статус постраждалої особи, автоматично це не робиться. Хотілося б, щоб наші потерпілі зрозуміли, що вони мають захищати не тільки себе, але й своїх дітей. І тому для того, щоб дитина отримала такий статус, необхідно писати заяву до поліції, принаймні зараз, поки ще немає таких змін в нашому законодавстві, щоб цей статус отримався автоматично дитиною, потрібна заява, в якій буде конкретно написано, що мої діти були свідками насильства і вони є постраждалими. І я прошу притягнути кривдника до відповідальності за психологічне насильство над дітьми. Це є обов'язковою умовою. Інакше
кривдник не несе жодного покарання за те, що його діти спостерігали за цим насильством. Але, мабуть, багато хто цього не робить, і з тієї причини, про яку ви тільки що згадували, через певну таку внутрішню несвободу, внутрішні стигми про те, що так має бути, так треба, так всі живуть. І так у всіх сім'ях. Ви знаєте, я думаю, що потерпілі просто про це не знають. Але потерпілим ми можемо це пробачити. Вони просто постраждалі люди, вони не можуть про це думати на той момент, угу. можливо. Але про це знає прокурор, який сидить в кримінальному процесі. Про це знає слідчий, який розглядає справу. І чому вони не підкажуть цій жінці, для мене залишається великою загадкою. І коли ти у вироку читаєш, що свідками насильства і разом з матір'ю, наприклад, виганялися з дому, ночували на вулиці один, двоє, троє, іноді четверо, п'ятеро неповнолітніх дітей, і суд не дає цьому ніякої оцінки, ніякого реагування, це дуже сумно і прикро. А чи були загалом такі випадки, коли, до прикладу, особа розуміла, так, усвідомлювала, що по відношенню до неї вчиняється домашнє насильство, і вона мала намір і таки звернулася, так, по правову допомогу, чи первинну, чи вторинну. Однак, насправді, глибоко в душі і в свідомості своїй не вірила, що це щось дасть. Можливо, є такі історії в вашій практиці? Буквально от свіжа історія. Це моя клієнтка, якій я надаю допомогу в різних питаннях щодо спадкування майна. Уже тривалий час, близько 10 років, вона моя постійна клієнтка. У неї, разом з нею, живе невістка, син і онука. І ось невістка намагається її вижити з квартири всякими способами, підключаючи домашнє насильство. Вона довго терпіла. І ось коли у нас ця з'явилась категорія, я їй порадила звернутися до нашого центру, взяти адвоката і вже не залишати без покарання черговий інцидент насильства над нею. І ви знаєте, вона спочатку опиралась, не хотіла, скептично була налаштована, але вона мене послухала. І ну, завдяки тому, що я якби вела цю справу, психологічно її підтримувала, угу. просила її не покидати, адже дійсно поліція довго виготовляла протокол, не могла опитати цю невістку. Справа пішла до суду, і там теж були різні перешкоди, ця невістка не з'являлась до суду, це потрібно було витрачати час, вона постійно нервувала. В кінці кінців ця справа була навіть закрита, тому що сроки притягнення до відповідальності закінчились. Але було зроблено дуже важливий крок. Було зафіксовано факт домашнього насильства, і було визнано, що ця людина, її невістка, вчинила щодо своєї свекрухи психологічне насильство. Тобто один факт уже є. І ви знаєте, після цього поведінка невістки абсолютно змінилась. Тобто зараз вона, принаймні, не виявляє таких от проявів насильства над свекрухою, хоча напружена обстановка залишається, але принаймні на сьогодні більше вона не зверталася, і якщо буде черговий факт, і ми його доведемо до логічного кінця, то на третій раз вже можна буде порушувати кримінальну справу. І, ви знаєте, було дуже важко, незважаючи на те, що я її дуже добре знаю, вона мене поважає і довіряє мені. Мені було дуже важко її впевнити, що необхідно довести це до кінця. Вона обурювалась нашою системою, що це так довго, що так суди відкладають, і що справа закрита. І мені довелося прикласти дуже багато зусиль, щоб впевнити, що навіть це є результатом. Але тим не менш це дало такий успішний ще результат. Так, це успішний результат. Ось ви згадали, до речі, довіру, так? І в мене також є коментарі, навіть швидше запитання. Наскільки важливо, ну ми розуміємо, напевно, що таке дуже важливо, однак як це втілити в реальність, аби дійсно всі працівники і працівниці безоплатної правової допомоги дійсно намагалися всіляко налаштувати довірчі стосунки і відносини із потенційними чи постраждалими безпосередньо від домашнього насильства? Можливо, у вас є якісь лайфхаки, як це зробити, аби особа почала довіряти і дійсно щиро сподіватись на те, що вона отримає в результаті той захист, якого вона бажає, так, хоча й вона умовно готова так пройти ось цей ряд перешкод, очікувань постійних і так далі. Ви знаєте, у нас в системі безплатної правової допомоги дуже добре налагоджена система підвищення кваліфікації. Всі наші працівники, хто бажав, міг пройти тренінг по розвитку навичок спілкування з вразливими групами наших суб'єктів отримання правової допомоги, в тому числі
спілкування з особами, які постраждали від домашнього насильства. І дуже багато людей пройшли в нас цей тренінг, і я була одним з тренерів, які його проводили. Крім того, у нас є дистанційний курс, який, до речі, завдяки UrFem з'явився, допомоги постраждалим від домашнього насильства, і всі бажаючі можуть його пройти у нас в онлайн-форматі. Ну і, звичайно, це емпатія, яку потрібно розвивати, розуміти почуття іншої людини, розуміти механізм, як відбувається насильство, як воно розвивається, як воно росте, розуміти себе, розуміти іншу людину. Без цього фактично неможливо надати допомогу. Тому що симпатію проявляти дуже легко до людей, які нам подобаються. А емпатію слід проявляти навіть до тих людей, які, можливо, нам і не подобаються. Але якщо ми станемо на їх сторону, зрозуміємо їх емоції, їх почуття, тоді, можливо, ми зрозуміємо, що з ними відбувається, і тоді можна надати найкращу допомогу. І тоді будуть встановлюватись довірливі стосунки. Тому що поки ми їх не налаштуємо, звичайно, ми не можемо досягнути того результату, який ми очікуємо, тобто допомога клієнту. Так, хоча це, напевно, також і робота з обох сторін, так, адже важливо, щоб і сторона інша, тобто і потерпіла людина від домашнього насильства, також була готова відкритися, так, готова була сподіватися на позитивний результат своєї роботи, в тому числі якраз в контексті отримання цієї правової допомоги. І мені дуже подобається, мені особисто дуже імпонує те, що ви згадали soft skills і наскільки це важливо вміти комунікувати і виявляти емпатію до людей, а особливо, коли йде мова про такі гостро чутливі теми, адже без цього тут, напевно, ніяк. Так, абсолютно. В будь-якій сфері нашого життя це ніяк. Ніяк. Ці навички можуть допомогти нам в усіх сферах цього життя, і це є основа нашого існування людського, ефективна комунікація, не токсична. Тоді я, напевно, ще дозволю собі одне запитання. Можливо, ви можете відмітити саме якісь позитивні аспекти із притягненням кривдників до кримінальної відповідальності, які на сьогодні відбулися в Україні? Ви знаєте, з тої судової практики, яку я вивчила і яку ми маємо, я бачу, що є у нас реальні покарання, але у нас немає ще роботи з кривдником. Є позитивний аспект в тому, що вже програми для кривдників створені. Наприклад, в нашій області навіть вже фахівці ОТГ, які будуть ці програми впроваджувати, вони вже пройшли відповідне навчання. І в тому числі я давала свій матеріал їм щодо захисту від домашнього насильства, його проявів і так далі. І готова підтримувати по всіх своїх можливостях цей проект. Дуже важливо, щоб працювали з кривдником психологи. Угу. Тому що те, що я бачу, коли вже є за 2.5 роки кривдники, які мають навіть по 3 вироки, і лише там другий чи третій, в залежності від обставин, закінчується реальним покаранням. Що це, про що це говорить? Це говорить про те, що коли кривдник отримує нереальне покарання або покарання у вигляді громадських робіт, або відсрочку виконання вироку, він фактично залишається, і з ним ніхто не працює, він фактично вважає, що можна продовжувати. Що він і робить? І тоді вже, коли в нього була відсрочка, а він знову вчинив домашнє насильство, його забирають місця позбавлення волі, цього б можна було уникнути, якщо б з кривдником вже працювали по програмі для кривдників. Дуже мало справ, лише 39 з 1860, які є в єдиному реєстрі судових рішень, містять інформацію про те, що кривдника було направлено для проходження програми для кривдників. А це є дуже важливим, тому що попередження має бути нашою метою, не покарання. Угу. Ми ніколи не викорінимо, якщо ми будемо лише карати. Адже ця жінка, яка постраждала, вона насправді хоче, щоб її чоловік, син, а саме матері у нас найбільше страждають, виправився, щоб він усвідомив свою поведінку і перестав так чинити. Тому що мати, вона не може, їй краще вмерти, ніж відмовитись від своєї дитини. І їй дуже потрібно, щоб з нею попрацювали, з цією дитиною, і дали зрозуміти, що так робити не можна, що є інші відносини, інша комунікація, інші шляхи донесення якоїсь інформації один до одного. Тому для мене, я покладаю величезні сподівання на ось ці програми для кривдників, що вони будуть впроваджуватися справжніми фахівцями,
і що ми будемо змінювати людину. Ми не можемо їх викинути на смітник наших кривдників. Ми мусимо їх прийняти назад в наше суспільство. А для того, щоб вони стали, скажімо так, соціально, ну, і змінили погляди, змінилися і соціально такими адаптованими, з ними потрібно працювати. Ну і, звичайно, було б дуже добре, щоб в наших центрах безоплатної правової допомоги були спеціалізовані якісь відділи, психологи, тому що ми бачимо, у нас всі наші суб'єкти є вразливими. Угу. Вони всі потребують не тільки юридичної, але й психологічної допомоги, а особливо постраждалі від домашнього насильства. І ми юристи, ну, вже наполовину психологи, але наших знань, можливо, десь недостатньо. І дуже було б добре, щоб у нас працювали психологи в центрах. Дякую. І, можливо, ще на завершення ви підкажете якийсь такий ваш особистий так комплекс елементів, який буде запорукою, так, або більш-менш, принаймні, на половину гарантувати успішність кейсу в протидії домашньому насильству. Там, до прикладу, сміливість і відкритість потерпілої особи звернутися по допомогу, якісна правова допомога. І так далі, і так далі. Можливо, ви можете якось згрупувати це все і дати таке побажання, коментар і мотивацію для тих, хто нас сьогодні слухає і дивиться. Дуже хотілося б побажати того, щоб ми всі переглянули свої справжні цінності. Тому що насправді немає чужих людей, немає чужих постраждалих від домашнього насильства. Насправді, навіть в саму успішну сім'ю ми можемо отримати в якості невістки чи зятя дитину, яка виросла, спостерігаючи в своїй сім'ї за проявами домашнього насильства. І вона може принести в нашу сім'ю свою модель поведінки. І тому дуже важливо, щоб ми всі не залишались осторонь, коли бачимо насильство навколо себе. А ми його іноді бачимо, коли мама тягне за руку маленьку дитину і шльопає її по попці, тому що дитина плаче і не хоче йти в садочок чи в магазині. І ми просто проходимо мимо. Ми чуємо, як сваряться наші сусіди, але не хочемо втручатися, бо це чужа сім'я, бо це вони помиряться, а я буду винний. Ми іноді просто проявляємо таку безучасність і інертність. І ця інертність, вона може зашкодити, вона вселяє віру в кривдника в те, що він робить правильно, і вона абсолютно... І ще це дійсно приватна, закрита, так, сімейна справа. І хотілося б побажати нашим постраждалим від домашнього насильства, хто вже страждає, хто знаходиться в цьому колі і не може з нього вирватися, а таке буває, що людина і розуміє це, але вирватися звідти не може, що дуже багато установ і організацій зараз титанічну працю проводять для того, щоб допомагати таким людям. Що є люди, які, до яких можна звернутися, що є гарячі лінії, є ЮРФЕМ, є Ластрада, є центри безоплатної правової допомоги, і соціальні служби, і поліція зараз всі налаштовані на те, щоб ці випадки виявляти і запобігати їм, а також надавати всю необхідну допомогу постраждалим особам. Ви не одні, ви можете розраховувати на допомогу, ви можете розраховувати на те, що вас почують і вам допоможуть. Потрібно вірити і потрібно якнайраніше зупиняти це колесо насильства. Тому що ви можете втратити не тільки свій дорогоцінний час, ви можете втратити своє життя і свою свободу. Насильство зупинити можете тільки ви, а ми вам в цьому допоможемо. Направду, нам варто нести відповідальність один за одного в першу чергу. І я хочу щиро вам подякувати, знову ж таки, не лише за сьогоднішню нашу розмову, але й за вашу позицію і ту роботу, яку ви робите. Ця серія інтерв'ю виходить за підтримки Фонду сприяння демократії Посольства США в Україні.